Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Nemáš sestru? To zrovna nie je jedlo. U. Nie, nemáš, nemáte sestru. Vás. Nemaj sestry. Salát. Šalát. Direktor. Riaditeľ. Manager. Manažer. Vody. Vodu. Немає машини, немає роботи. Немам авто. Немає машини. Немам роботу. Немає роботи. У вас немає води. Немаш, немає воду. Сестри. Сестри. Сало. Сланина. Ці. Член, учити. Бутерброд. Сендвіч. Немає води. Немам воду. У мене немає машини. Немам авто. Фрукти. Оце. Дизайнер. Дизайнер. Немає. Немам. Ні. Роботи. Працю. У вас немає машини. Немаш, або немає авто. У вас немає машини. У мене немає сестри. Немам сестру. Немам працю. Тут немає роботи. Ні. У мене немає сестри. Ні, я не мам сестру. Ні. У мене немає сестри. Ні, є ту вода. Немає. Не мам воду. Води. У вас немає сестри. Не маєте сестру. У мене немає води. Не мам воду. Немам працю. Я не маю роботи. Немаш авто. Немате авто. У вас немає машини. Перфектно.